Шановні працівники і шановні працівниці Міністерства внутрішніх справ, усі присутні. Сьогодні я, знаєте, згадую нашу зустріч, яка відбулася майже півтора роки тому, 16 липня 2021 року, коли я представляв тут колективу Міністерства нового очільника Дениса Монастирського. Тоді я казав, що серед головних завдань нового міністра є дві речі – довіра і повага. Довіра і повага до наших поліцейських та усіх, хто працює в системі Міністерства внутрішніх справ. А також довіра і повага до керівництва міністерства, від усіх наших громадян та від керівництва держави. Денис разом зі своїми колегами з вами робив все, щоб виконати це завдання. Я вважаю, що йому вдалося, і дякую усім, хто допомагав йому в цьому. Шановні присутні, міністром внутрішніх справ України призначений Ігор Клименко. Ви всі його добре знаєте. І це відповідальний керівник. Він обізнаний з усіма аспектами та напрямками роботи Міністерства внутрішніх справ. Знає, як і що зараз, саме зараз це важливо, потрібно робити, щоб Національна поліція, Нацгвардія, ДСНС, Державна прикордонна служба, міграційна служба, увесь колектив, в цілому Міністерство внутрішніх справ продовжували ефективно працювати і виборювати нашій державі перемогу. Ігорю Володимировичу, я вас вітаю ще раз. Серед головних завдань, мені здається, вони незмінні. Так само довіра і повага, щоб українські діти довіряли нашим українським поліцейським, і самі вони хотіли ставати поліцейськими, нацгвардійцями, прикордонниками, рятувальниками, щоб наші громадяни поважали Міністерство внутрішніх справ, щоб гвардія наступу, яка зараз формується, стала міцним елементом наших сил оборони і безпеки. Я дякую вам за те, що виконуєте своє завдання, що служите нашій державі. Ігорю Володимировичу, дякуємо вам за підтримку, що ви з перших днів війни на війні. І мені здається, це показовий приклад без гучних слів, але тим не менш патріотизму. Слава Україні! Вітаю! Шановний пане президенте, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, дякую вам за надану мені високу довіру очолити Міністерство внутрішніх справ. Чітко усвідомлюю особисту відповідальність за утримання стабільності та керованості системи Міністерства внутрішніх справ у цей найскладніший для нашої країни період. Ця війна позбавила людей найголовнішого – відчуття безпеки. І наша ціль – повернути спокій і мир у кожну українську домівку. Повернути наших людей з-за кордону додому. І весь колектив МВС продовжує працювати, щоб вищевказана мета стала реальністю. У нас дійсно багато роботи. Перш за все, посилення бойових спроможностей Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби. Вже зараз формуємо гвардію наступу і маємо добровольців не просто набрати, а й в короткі терміни якісно навчити. Сформувати дійсно бойові підрозділи, які посилять сили безпеки та оборони нашої держави. Наступне – стабілізаційні заходи, забезпечення правопорядку та відновлення діяльності органів системи МВС на деокупованих територіях. Важливий пункт розмінування – 30% території України потребують прискіпливої уваги всіх наших підрозділів. Кримінальна ситуація має і надалі залишатися під нашим повним контролем.
Кожний воєнний злочин агресора має бути якісно задокументований. Не можна пропустити жодного колаборанта чи зрадника. Всі вони мають понести справедливе покарання. Далі. Протидія корупції. Принципова, жорстка і ефективна. Всі мають чітко усвідомлювати, що корупціонери – внутрішні вороги України. Ми будемо боротися з корупцією як всередині системи МВС, так і в інших органах державної влади. І на завершення. Незважаючи на існуючі труднощі, необхідно продовжувати покращувати систему надання сервісних послуг нашим громадянам, як в Україні, так і за кордоном. Люди мають відчувати, що держава дбає про них, про їхні права, про їхню безпеку. Чимало викликів на нас чекає і після нашої перемоги. Ми вже готуємось до цього. Проводяться заходи з відновлення та укріплення державного кордону, напрацьований механізм упорядкування та посилення контролю за обігом зброї, втілення масштабних безпекових проєктів. Працюємо на єдиний результат – на нашу спільну перемогу. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!